За два десятки чоловіків зібралися під стінами обласної прокуратури з прапорами правого сектору. Запевняють, нинішньому заступнику прокурора області Андрію Стойці не місце в прокуратурі. Ми хочемо, щоб цього чоловіка не було в прокуратурі. Це одне із наших требувань. Це постійне давлення на людей. Також люди звернулися до нас. Є факти дачі взяток, є факти корупційних дій, але вони готові це все доставати і показувати тільки після того, як цей чоловік не буде у владі. Вони бояться цього всього. Андрій Стойка в органах прокуратури працює з 2002 року. На посаду заступника прокурора області призначений 28 жовтня 2013 року. До цього обіймав посаду прокурора Полтави. Разом із активістами до прокуратури прийшли люди, які приїхали з Карлівського району. Три роки вони не можуть забрати в орендаря свої земельні паї. Ми хочемо забрати землю, щоб заробити якусь копійку на ній. Вони нам не віддають її. Ми вже ось три роки б'ємося за цю землю, нас дурять. Попідписували договори, попідписували хто на який цей. Попідписували люди договори, тепер не можемо позабирати землі. І вже судилися, і на суд подавали, і нам не віддає землі. Пікетувальників прийняв прокурор області Олександр Закорецький. Розповіли, що він пообіцяв якомога швидше допомогти вирішити їх земельні проблеми. А от щодо звинувачення заступника прокурора області у корупції, то у прес-службі прокоментували це так. Пікетувальники не надали жодних конкретних фактів щодо дій заступника прокурора області, роботою якого вони не задоволені. Пікет тривав недовго. Проскандувавши Стойку геть, активісти повісили державний прапор на будівлю прокуратури і розійшлися.